Що прости беззаконня наші, святи зляйці, сіли немочі наші, мене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що спонукало цих людей, молодих, звершити ось ці героїчні вчинки? Тільки почуття любові. Любові до ближніх. Любові до своєї землі. Вони не вмирають. Вони не вмирають в пам'яті нашій і ніколи не помруть. Віддати шану Герою України Олександру, який загинув майже 5 місяців тому в так званому Іловайському котлі. Шановна дорога родина, прийміть від мене особисто, від Луцької міської ради, від лучан, які присутні тут і які сьогодні знаходяться, може, десь на робочих місцях, в домівках, самі щирі слова співчуття. Пам'ять про вашого сина назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашого міста, як людини Героя України, який захищав свою державу, який захищав нас з вами, який захищав нашу землю. Небесний батальйон поповнився сьогодні ще одним захисником України Олександром. Наш ворог понесе заслужене наказання за свої преступлення. Вічна пам'ять Олександру. Герої не вмирають.